Пам'ять про кожного воїна має продовжувати жити. У межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» відкрили анотаційні дошки ще трьом полеглим захисникам. Цього разу пам'ятні знаки Антону Кожушку, Віктору Пилипенку та Віталію Дереху встановили на фасаді муніципальної інспекції добродії на Галицькій, 126. Саме тут до повномасштабного вторгнення працювали полеглі воїни. Від початку війни він прикривав мій батальйон. Будучи артилеристом, він прикривав наш 109-й. Будучи снайпером, він прикривав наш 109-й. І загинув він, прикриваючи наш 109-й батальйон 3-ю роту. На жаль, сталося так, що не було чим його евакуювати. Одно можу сказати, я і мама гордилися все життя. Тому що більша радість для батька, що син був кращий за нього. Подруга полеглого героя Віталія Дереха Дарця Веретюк каже, пам'ятати захисників дуже важливо. Та найважливіше – продовжувати їхню справу і боротись за незалежність. Гідне вшанування тих, хто поклав своє життя за ідеї незалежності і свободи нашої держави, зневаживши, власне, якісь свої особисті плани і так далі – це дуже важливо. Водночас маємо вшановувати їх, розуміючи, що пам'ять – яка би вона не була, вона залежить, ну, на нашому віці, так? Ми минемося. А слова, які ми говоримо, вони, ну, теж це дуже важливо проговорювати, вести цей наратив для громад, нагадувати, писати книжки, знімати фільми. Слова дуже важливі. Заступник керівника муніципальної інспекції добродії Юрій Титоренко каже, важливо, що ці пам'ятні знаки щодня нагадуватимуть про героїв. Мій син бігає зараз, його улюблена іграшка – це гранатомет, який ще Дерек Зато привіз. І він всім розказує, хвалиться, що це від мого хресного, який зараз на небі піклується над ним. Важливо пам'ять. Так, він не пам'ятає його, вже був малий, але в ньому живе пам'ять. Я буду цю пам'ять плекати, розповідаючи ті всі історії, які в нас були спільні. Важливо, що стоять ці дошки, які будуть нагадуванням нашим працівникам, нагадуванням людям, які тут проходитимуть, про цих людей. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, понад 300 працівників з комунальних підприємств міста зараз у лавах ЗСУ. 9 з них загинули на війні. Найбільше саме з муніципальної інспекції добродії. Чому? Бо коли формувалося це підприємство, ще називалося муніципальна варта, ми його робили в першу чергу для учасників бойових дій. І хлопці, як тільки розпочалася повномасштабна війна, хлопці зразу пішли в армію. І дехто вже, на жаль, отримав поранення, а як хлопці, на жаль, загинули. Причому Віталій Дерех, він посмертно йому присвоїв звання Герой України. Тому це героїчні хлопці, які працювали в нашій муніципальній інспекції добродії. І ми гідно вшануємо їхню пам'ять не тільки тут, а й в інших заходах, які стосуються збереження пам'яті наших героїв. Івано-Франківська громада на війні втратила 537 героїв, 138 вважаються зниклими безвісти, більше 65 воїнів у полоні.